мене тебе назвали, то пойме тобі тут двоє. Боже, забор. Не знаю, от тут ще. Так, той забор. Пішли! Ну, то що ти справді? Єль, попроси в нього! Що, я винуватий? Вова, 9, зум, 12! Я винуватий? Я винуватий? Я що? Приймай! Отбор зразу! Зараз поміряються силами Агат Гоща та Полісся Маратин. Пішов! Пішов! Чув! Є Андрій! Спокійно, потримай! До середини, Сєрі, до середини! Як командує Полісся Маратин? Перший! Ліпсут Сергій! Сьомий Цілюков Роман, десятий Топоровський Тарас. Зразу отбор! Зразу отбор! Мартинко Максим, двадцятий. Дванадцятий Ревіцький Євген, двадцятий Щетюк. Дванадцятий Великий Аслак. Четвертий Білий Геній. Дев'ятий Фурманець Віталій, капітан команди. Тренери команди Долинський Володимир та Настиський Віктор. Склад команди Агат Гоща. 12-й Петерчук Сергій. 13-й Цеюк Сергій. 5-й Цвик Сергій. 2-й Гаркуша Юрій. 9-й Хоманчук Володимир. 18-й Максим. Браво! Хорош, Макс! Хорош! Давай ще! Максим Рота. Така молодина забили. Гравці команди Агат Гоща. Хорош, Люба! Зель, не піджимай, Зель, наоборот відпригуй. Бач? Відпригнуй, зразу зона в нього появилася. Один! Назад! Назад! На ривку! Хорош, Саша, хорош, Саша, хорош! Шире, Андрюх, шире! Саша,
Андрюк, сюда затем! Жом! Сюда! Иди сюда! Ёб твою мать! Ну, Андрюк, сюда, он сюда, наши стоят! Сюда, відкрийся! Миша, во! Дай место, дай место, хай займе! Ти ж би привів ігрока сюда! Пауза, спокойно! Впереди, Вов! Андрюш, Андрюш, не приводь до нього, не просто. Диви, Андрюш. Можна? Хорош, пас! Хорош, Андрюш, хорош, де, знову відскочи. Ще пас, стой! Хорош, Андрюк, назад! Назад! Хорош, сюди, назад! Андрюк, Куся, сідай, Міся, Андрюк! Серединка! Джук! Серединка! Середина! Ігри! Здесь! Сєрі, в центрі не робіть! Відскакуй, Зєрі, ще відскакуй! Один, Вова, один! Перевертаю! Через зад! Через зад! Шире! О, іди сюди! Іди сюди, до мене! Іди сюди, до мене! Сюди! От тепер проси! Ближче! Ближче зразу! Ближче! Да, Вова, да, да, все, все! Нічого, далі не мечано. Все, все, відпочивай. Вовчик, Вовчик, да. Вони тут це попрацювали, твоя задача тут паузу дати. Це аут нікому не треба. Сань, нижче, Сань, подбор зараз тут. Быстрейше! Сам! Здорово, шире, Вов, шире! Супер! Андрюх, открыйся серединку, да? Не сти фланзи. Один! Иди сюда. Иди сюда. Бегай. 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 Добре. Ничего. Играем. Сзади тебя. Стой. Хорош, Паш. Хорош. Их трое, Саша, при обороне. Андрюк, затягуй, або всерединку проси, там де, Андрюк, коли Зєля починає, проси туди, бо він тобі не дасть край. Чуєш, але не можеш, з голосом, кричиш. Хорош! Ей! Алло! Баба каже, баба мабуть, що ти десь там уявити. Та не віддавай, що віддавай?
Ньо, в нього пас, ньо! Тепер назад, за лінію! Руки! Отскочи, Джон! Отскочи, Зеля! Отскакуй! Ще! Шире, Вова, пусти, Вова, пусти, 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 щоб він чув! Є, є! Саді! Хорошо, Вова! Вов! Ну людина сама тут! Величка! Ну він сам, Бородьок! Одне касання прийняв, другим віддав! Вов, два касання в тебе! Що мішає, блядь, прийняти і віддати в сторону? І да, вот, да, да, да. Без фола, без фола, без фола. Без фола. Вова, сідай, Вова, сідай, вони вдвох-два грають, сідайніть. В лінію, до зелі в лінію. Ще. Води! Давай, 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 давай! Хорош, Саш! Не забувай! Молодці! Хорош, Саш! Команда Гангоща подвоїла рахунок, а отже рахунок 2-0. Люба! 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 Що, блядь, першого не можна забити, треба, щоб ми понервірували трохи. Да, лівий. Хорош, Санько, хорош! Да, лівий, буде тут. Вовчик, два касання постарайся в цю ситуацію грати. Пішли, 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 не зупиняємося! Не зупиняємося! Через пас, Паша! Шире! Шире, Вова! У нас все вратарь. Добре, Серег, добре! Ель, є вратарь! Тихо, тихо, все! Серег, не видумай, Серег! Андрій, подсказуй! Андрій! Андрюк, проси ворота, проси, хай грає через тебе! Зараз додуть. Чотири стає! Четверо! Тренер? Ти на новості. Та ти що у створ попав? Все, більш нічого не треба. А що, більше чим величко нема? Без фола! Ньо, без фола! Малек, це ще вчора старший. Гурманенко, це він готовий. Хорош, Серий! Дев'ятий номер, вон там, крайній сім. Зєлька, грайте через вратаря! Він тримає її. Ох, ніхуя собі. Слышишь, у? Хорош! Хорош, Андрей, ничего, хорош! Умничка! Ни! Сань, жди, жди, жди! Ничего, ничего, хорош! Сань, готов себе у сезоне! Готов, готов ей! Віталій Остапов, що зробив? Єль, уведи, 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 хай Макс, ну, Остап, уведи, да-да, Макс, веди їх двох. Єль, не піджимай. Борьба! Все, виход, виход! Може, люди не бачили такого? Виход! Назад, назад! Ви йому сказали? Назад! Любар, за лінію ще! Любар!
дзвонили, що їдуть? Так, я кажу, на дзвін зайшла, я буду їхати. Тише! Вова! Вова! Вовчик! Перекрести сюди, Вова! Сука, блядь, чорні дзвони. Все, все, сели! Зер, не піджимай, не піджимай! Працюй, працюй! Біжай, біжай, біжай! Один, один! Нічого, нічого, Саня, здорово, Саня! Андрюха, було? Здорово, Андрюша! Ничего, ничего, хорош, хорош, ничего! Назад! Там! Люба, и цей... Жульщину! Хорош! Хорош! Не придумай, зіграй через Корчука. Я не бачу, що в залі. Затягуй, сюди ближче. Уходь отсюда, уходь отсюда. Максик, не пускай. Андрю, іди сюди. Ну ти ще наш людина, іди сюди біжи. За чого? Бачиш, Андрю, ти бачиш, він тут. То в центр тікає, просто. Та навіть не в центр, сюди біжи, просто м'яч. Ну що мішає йому звідти сюди і тому? Ні, ну що ти цьому пасу, двох метрів. А он сюди літає, де його вбігає. Лінія, лінія, лінія. Вова, більше не бачим ти в сенці. Гол Красень, ворота Агат Гоща, забив Малатин. Граємо, граємо, нічого страшного, граємо! Андрюк, просіть сюди, Сєр, подавайте ці сюди передачі. Вов, оця передача в метрі, ну от сюди, віддай. Хай біжить. Шире. Шире! Во! Розвертайте! Макс, розвертайте ігру! Борьба! Давай! Давай, Люба! Дайся, блядь! Рука! Давай, Андрій! Здорово! Хорош, хорош було! Хорош! Танька, спеш, що ти біг? Чого? Скажи! Хама, здорово, Хама! Показав 40 секунд, і вийшов. Вовчик, ближче тут, Вов! Ближче тут! Ти з ним, 12! Вова, Хама! Ти з ним, 12, з ним! Ладя, трек, трек! Ей! Макс, не спіши, Макс! Пішком, значить, сюди. Шири, Андрій, шири, сюди! Корпус там. Вижимаю! Ей! Відлога є! Хорош, Андрій, хорош. Макс, роботи, Макс, сідай, Маса! Сідай, сідай, сідай. Він не готовий, не забігай. Краще, ти біжи сюди, він через за тобі обігрався, розумієш? Дайте Миколаївичу кнутру, що я відповідаю. Андрю! Ти чого ти там стоїш? Грей, грей, грей! Просто! Пинама! Пинама! Рожка, ма!
Шире! Шире! Бежать, Саня! Кто же, блядь, уже бежит? Сара, есть! Сядай, Люба! Джон, нися! Нися, Андрюх! Нися! Усе! Усе! Да, Саня, бачишь, Люба? Давай, Серый! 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 Давай, Давай, Борис! Паша, Даня, Паша! Добре, Саня! Оце завжди так, не поплодив. Хорош, хорош, пацани, хорош! Ще, ще, давайте! Там залітає день, тому що Паша! Сер, давай, давай, Сер! Так, і перше село буде все. Після гості. Так! Там в центрі. Давай, давай! Там, там, нема кому кинуть! Вище! Да-да, Пашка, сідай, сідай нижче. Кама, командуй! Давай, не кидай, не кидай! Пацани, блядь! Кама, командуй зубарями! Право, право! Закрито! Не чудіть, не чудіть! Тут там! Шире! Быстрее! Вперед! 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 Корпус! Рахунок 2-2. М'яч у ворота. Ага, гоща забив Малатин. Грає! Паш, ну проси вперед, ну проси по додачі. Я паші так б'є, давай ви хоч раз. Та ти маєш, блядь, три тайма так бігати. Паша, паша! Все, ты что тогда? Видео! Может, ты такой? Давай!
Пашка, проси сюди, глянь, яка зона. На що тобі це не додати? Саня, верни крейдь. Жив, віддихай. Віддихай, жив. Раз, раз, отстань тут, отстань. Ота, здорово. Вова, в лінію сідає. Ігри! Міші, Мішаня, Міші! Давай, давай, пацан! Пацани, бля, ну опять встали! Чо встали? Саня, Там, ближче! Ближче! Борьба, що? А де подбор? Рухайся з мячом! Валер, давай! Там! Ближче туди! Ближче! Один! Быстрее, Сергей! Та що? Вов, шире! Сюди, іди сюди! Вот, іди сюди! Все, уходим. Макс, пробуй, давай. Так,
Бігає, не стої! Здорово, Вова, здорово! Пробуй, Мак, пошли, Серега! Забийте! Все, паузу вчера! Все, стої! М'яч, дай, м'яч! Дай, пацани, сідай! Будь там уже! Я прилізу! Давай, я прилізу! Далеко, а ти нападаєш? Сань. 10. Блять, я тобі сказав не відкриватися під недодачу. Паша, нахуй ти відкривайся під недодачу. Де? Голови фашок ти жив. Іди, грай третій нападаючий. Вставляй вою фланг. Іди, грай вперед. Моя задача туди. Пашка, давай. Паша, чуюсь роботи третій. Давай, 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 давай. Я не можу Борьба за нього біжи! Ей, ей, руки лож! Добре, Паша, добре, давай, йди работай! Паша, Паша, третім іграєш, третім! Вова, Хома, закриваєш цю голову, поняв? Ні-ні-ні, а ще ззаді один? Давай, давай, бігаємо туди, біжимо! Вова, під скидку, Вовчик, біжи, величко, під скидку! Так, Вовчик, да-да-да, допомагаємо. Не два нападаючі, не два! Що міліцька справа? Ми ж сказали. Ну то як, ти чого в центрі? Алло, увага, увага! Бажаючи прийняти участь!
Тобто борба на руки. Пішли підійти сюди до мікрофона. Тут сіли. Будемо боротися на руки. Блять, стоїть по мене. Біжали там! Там, блядь! Сзади, Серега, сзади! Борьба! Да, Серый, корпус там! Сань, мы атакуем! Любар! Зачи! Паша, давай, Паша, ты стоишь, блин! Во! Братюк! Помогай, Любар! Во, поджимай! Не, ну, да фу! Эй! Вова! Баранчук там, вот! Вовчик, ты тут! Все, давай, да, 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 давай! Артём, вы скажите, я ему урона нанес! Артём, вы можете? З рахунком 3-2 приймає Маладин. Ладно. О, велись! Іди сюди. Давай, вот. Вова, Баранчук! Давай! Давай, Рай!
Туда, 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 просим! Ну хто сюди, глянь-ка, зона! Хоч його можеш спасти, тобі не дають, блядь. А ти, а ти? Блядь, просив! Лєва, лєва є! Хорош! Рібери, бери! Іщі, там отак не залиш. Хто хорош? Там два чудака, ти туди прийшов. Рома, просив, буклан! М'яч першого Вітя! Вона палить, вона палить! Блядь, люди грають проти них, які ще далекі, блядь. Юхай, хто футбол, блядь. Свободу, це сторона полосу. О, давай, давай! Давай, Паша! Давай! О, май, блядь. Давай, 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 давай! Я сказав ні. Ребятки, уже грань! Серый, что он сам принимает? Ну, блядь, головой выиграй! Олег есть, он! Олежка есть! Все правильно, Рома! З рахунком 3-2 перемогу здобула команда «Молодина».